1 січня поточного року сільським радам доведеться більше платити за вуличне освітлення. Цю нерадісну новину місцевим очільникам оголосив заступник начальника Мелітопольського району електромереж Віктор Пацюк на навчанні сільських голів. Справа в тому, що Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сфері енергетики, скасувала нічний коефіцієнт 0,6. Таким чином, якщо раніше за вуличне освітлення сплачували 1 гривню 18 копійок за кіловат, то тепер він коштуватиме 2 гривні 12 копійок. Віктор Пацюк запропонував декілька виходів з ситуації, що склалася. Ну, тут варіантів кілька. Або можуть підприємці перейти на 3-зонні тарифи, на 2-зонні тарифи, або розраховуватися по общому непромисловому тарифу. В принципі, електроенергія з 1 января для непромисловних потребителів вона дешевле стала. Порядка там на 25 копійок даже. Та слід зазначити, що у разі використання 2- та 3-фазних лічильників їх необхідно перепрограмувати під новий коефіцієнт вартості електроенергії вночі. А це досить затратна процедура, яка займе чимало часу. Перепрограмування – це робимо не ми, це робить Запорожжя ОБЛНР, Запорожжя на Каховській 26. Ціна перепрограмування однотарифного счетчика – 562 гривні 43 копійки. І це однофазного. Трьохфазного 860 гривень 23 копійки. А сроки? І сроки, скільки ми будемо? Ну, по срокам тут є проблема, тому що, як дійснили ми раніше, потребителі свозять нам, і ми централізовано передаємо на Обленерго, зараз з цим є проблема, тому що бензину в Росії дуже мало, і транспорт навіть 2 рази в місяць в Запорожжя вже не ходить. Таку новину сільські голови сприйняли досить негативно, бо вони тільки-но почали відновлювати вуличне освітлення, яке з початку 90-х років було тільки на поодиноких вулицях, а то й взагалі було відсутнє. Місцевих очільників підтримали й районні керівники. Понятно, що председателі сільсовєта в одній з пріоритетів своєї роботи розуміють освітлення вулиць, освітлення населених пунктів. Як тільки почали місцеві бюджети вкладатися, и вкладывать средства в освещение населенных пунктов, регулятор наш доблестный принимает решение и увеличивает, снимает вот эту вот сумму себе в доход. Вот это вот настораживает на самом деле. Абсолютно непродуманное решение. Мы хотим что значит? Сейчас вернуться в конец 90-х, когда мы все опять сейчас подключаем, фонари наши разворуют, когда сети разворуют, потом нам надо еще на 10-15 лет понадобится для того, чтобы вернуться к этому разговору. Я думаю, что, ну, прежде всего, наверное, нужно сделать будет обращение, как бы, значит, и кабинет министром все-таки, чтобы пересмотрели эту интервью. Також присутніх проінформували про зміни в податковому законодавстві. Зокрема, про те, що з 1 січня поточного року акцизний збір з палива до місцевих бюджетів не сплачуватиметься. По розніці з 1 января 2017 року ГСРМ не оплачується рознічний акциз. Тобто оплачується тільки табак і алкоголь. ГСМ будет, согласно, во всяком случае, бюджетного кодекса, будет компенсироваться местным советом из государственного бюджета пропорционально поступлениям, которые были в 2016 году. Цього року скасовано спецрежим з податку на додану вартість для сільгоспвиробників. То есть эта статья у нас с 1 января 2017 года не работает. Все сельхозпредприятия закончили сельхоздеятельность, ну, как бы в плане НДС, до 15 января и не позднее они обязаны зарегистрировать все свои налоговые накладные, которые у них были с дробью 2, то есть по специальному режиму налогообложения, и больше они не смогут работать в этом ключе. То есть если они будут выявлять какие-то ошибки у себя в прошлых периодах, все эти деньги будут идти прямиком в бюджет, уже не будет расщепления на свой спецсчет либо в бюджет. А представники Мелітопольського об'єднаного управління Пенсійного фонду України розповіли, що у 2017 році планується осучаснення пенсій. Ви знаєте, що ті, хто давно йшов на пенсію, наприклад, йшов до 2008 року,
Вот бабушки, у них по 40 лет стажа, большой стаж, зарплата. И те люди, которые уходят сегодня на пенсию, даже с меньшим стажем, даже с меньшей зарплатой, у них пенсия уменьшит гораздо больше, чем тех, кто ушел давно на пенсию. Почему? Потому что идет привязка к показателю среднего по стране. И вот те, кто давно ушел на пенсию, мы их коэффициент зарплаты умножаем на 2007 год, на 1197. А те, кто сегодня уходит, тот же коэффициент, мы умножаем на 3263. Окрім перелічених питань, сільські голови поспілкувалися із представниками Мелітопольського об'єднаного військкомату та обговорили низку інших питань, які пов'язані з виконанням їх посадових обов'язків.